Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. В аварії поблизу села Озерна на Тернопільщині загинув водій легкового автомобіля. У Заліщиках розпочався дводенний фестиваль камерно-інструментальної симфонічної музики та мистецтва «Інструмфест-2019». Рахунком 2-2 завершився футбольний матч між командами «Тернопіль-АТО» та «Волинь-АТО». Один водій загинув та один травмувався під час аварії, яка сталася сьогодні близько 12-ї години на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу села Озерна. Там зіткнулися легковий автомобіль «Фольксваген» та вантажівка «Івеко», повідомив капітан Зборівського відділення поліції Петро Костюк. Попередньо автомобіль «Джета» виїхав на зусушну смугу і водій допустив зіткнення з вантажівкою. Після чого вантажівка також зіткнулася з автомобілем ЗАЗ і виїхала за межі проїжджої частини. Водій «Джети» помер під час надання йому медичної допомоги та доставляння в Зборівську ЦРЛ. На цих кадрах ви бачите, що червоний «Фольксваген» завантажили на евакуатор. Розбита вантажівка знаходиться ще у кюветі. Очевидці розповідають, що аварія трапилась об 11:40. Під час зіткнення був пошкоджений ще один автомобіль. Проте значних ушкоджень йому не було завдано. Дивлюся, летить фура туди і прямо на хати. Нічого не видно було, туман. Бо він злапав там у бочину, пішли рухи за ним. Взята «Опель», во. Червона напроти нього пішла. А він не мов, а куди він мов? Він вдівся в сторону, втікав як міг. Або грузовий його той, що опинився там. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Збаражі волонтери культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» добудовують будинок багатодітної сім'ї та завершують утеплення житла учасника бойових дій на сході України. Також вони облаштували територію для вуличної сцени на подвір'ї місцевої школи. Розпочали ці роботи 5 серпня. Сьогодні працюють останній день, повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 70 волонтерів та 20 жителів Збаража. Подробиці у сюжеті Богдана Буденчука. Це подвір'я учасника бойових дій на сході України Андрія Драпала. Тут 5 волонтерів завершують утеплювати будинок. Зараз запінюємо, утепляємо. Ось. Потім ще трошки роботи лишилося, вже можна сказати, до фініша йдемо. Я взагалі вдячний, що є така організація БУР волонтерська. На утеплення волонтери витратили 20 тисяч гривень, повідомив адміністратор будівельного напрямку Ігор Мосевич. На цьому об'єкті ми збили штукатурку, зараз утеплили пінопластом, дублюємо і будемо перетягати клеєм. До будинку багатодітної сім'ї Володимира та Анжели Чубарів волонтери добудовують кімнату площею 21 квадратний метр. На даній локації сьогодні працює 6 волонтерів. Так добудова виглядала 5 серпня, коли волонтери розпочали над нею роботу. Вартість добудови – 25 тисяч гривень, повідомила Марина Балака. Ми зараз добудовуємо ще одне приміщення, будемо крити його дахом, виходить, шпаклюємо, мастимо все, як має бути. У нас 2 кімнатки, а так буде ще на 2 більше, правда? Так. Дітям буде більше місця, бо нас проживає 6, 3 дорослих і 3 дітей. Їм, я думаю, буде теж набагато краще, ніж в одній кімнаті всім разом. Ця територія Збаразької школи. Волонтер з Тернополя Тарас Сарамага виносить бордюри з території, де має знаходитися вулична сцена. Тут було повністю хащі. Тобто, по суті, перший етап роботи – це ми скошували всю траву. Другий етап – ми здіймали ці бордюри. А після того трактор просто все це прирівняв. І, по суті, зараз ось така локація. Після того тут будуть заливати бетон. І потім будуть влаштовувати вже лавочки, а потім вже фінальний етап. Я, скоріше так, догадуюсь, буде вже фінальна сцена.
На літній сцені планують встановити 80 лавок на 600 місць. На даний момент волонтери виготовили 40 лавок, які зберігаються в школі. Повідомила адміністратор проєкту Марія Балака. Одна лавка коштує 1000 гривень. На них було витрачено 40 тисяч гривень. От деякі кошти були залучені з місцевого бюджету, деякі кошти були надані Львівської освітньої фундації, тобто нашим проектом «Будуємо Україну разом». Тиждень ми малювали перший тиждень, на другий тиждень вже ми покрутили їх. То ми десь витратили сумарно 7 робочих повних днів, 6 годинних. Координатор проєкту «Будуємо Україну разом» у Збаражі Марія Багрій показує проєкт сцени. Його розробили інженер-проектант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик. Загальна вартість сцени 500 тисяч гривень. Будувати її планують за 2 роки. Кошторис сцени, то він становить 500 тисяч. Ці кошти плануємо акумулювати за рахунок як громадськості, як місцевих підприємців, так і бюджету міста і району. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всього на проєкт у Збаражі, каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту виділило 160 тисяч гривень, Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч, і волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у Збаражі, зібрали близько 40 тисяч гривень. «Будуємо Україну разом» – це програма благодійної організації «Львівська освітня фундація», яка допомагає відновлювати будинки сім'ям, які не мають на це коштів. Організацію заснували у 2014 році під час благодійної акції, коли відновлювали будинки, зруйновані під час війни на сході України. Зараз волонтери організації працюють по всій Україні, повідомила Марина Балака. Дводенний фестиваль камерно-інструментальної симфонічної музики та мистецтва «Інструмфест-2019» розпочався в Заліщиках. Його в місті проводять вперше. Про це повідомила співорганізаторка фестивалю Тетяна Воронова. У програмі виступ 10 виконавців. Серед них – Тернопільський симфонічний оркестр, який гратиме з львівським гуртом «Рококо». Також сьогодні протягом дня на фестивалі діє фотовиставка «Заліщики. Колись і тепер». О 23:15 відбудеться показ польського фільму «Колись ми станемо щасливими». Перед відкриттям на фестивалі побувала наша знімальна група. Ми знаходимося на стадіоні «Дністер», де розташована головна сцена фестивалю «Інструмфест», який розпочнеться о 15-й годині. Це фестиваль камерно-інструментальної симфонічної музики. Репетицію перед виступом проводить гурт барабанщиків «Драмфор» зі Львова. Учасник цього гурту Володимир Веретельник приїхав на фестиваль із 6-місячним сином Всеволодом. Показує музичний інструмент рубофон, який зроблений із пластикових труб. Сьогодні на барабанах шоу ми маємо свої, скажімо так, авторські, а з тим трубофоном вже маємо програму з публікою, інтерактив. Хор Залішицької дитячої музичної школи виконуватиме композицію гурту «Пінк Флойд» спільно з симфонічним рок-оркестром «Бревіс» із Рівного. 13-річний Арсен Крок каже, до фестивалю готувалися 3 тижні. Ми будемо співати під оркестр, будемо співати пісню «We don't need no education». Це пісня про школу, що діти не люблять вчитися, вони не хочуть йти до школи, вчителі їх заставляють, це сарказм і всяке таке. Перед відкриттям фестивалю відбулась перша спільна репетиція хору Залішицької дитячої музичної школи з рок-оркестром. Настанови дітям дає диригент оркестру Геннадій Фіськов. Головне зацікавленість дітей, головне ця співпраця, і головне, саме більше тішить, що вони будуть чути цю музику, яка є, ну, знаковою в світі. Якщо взяти Pink Floyd, да, і вони не будуть слухати якісь однодневки по радіо, а все ж таки почують, що таке Pink Floyd. Вестимуть фестиваль ведучі програми «Файний ранок» телеканалу UA Тернопіль Ірина Прокопишин та Михайло Павлентий. Вирішив долучитися до фестивалю, ну, з того приводу, що це гарна ініціатива, гарний фестиваль, мета – популяризувати, власне, Тернопілля туристичне. Долучився як ведучий цього фестивалю, власне, бо у нас в гостях на ранковому ефірі була організаторка Тетяна Воронова, і вона запропонувала після цього нам з колегою, з Іриною Прокопишин, провести, власне, сьогоднішню подію, на що ми люб'язно дуже погодились у свій вихідний день. Планувалися
Організатор фестивалю Тетяна Воронова із Києва каже, що проводить цей фестиваль з метою популяризувати інструментальну і симфонічну музику, а також залучити більше туристів у Заліщики. Жінка розповіла про програму фестивалю. Ми трошки взяли того, що місцевого. Наприклад, це чортківський гурт «Double Blast», який постійно розвивається. І до того ж ми долучили відомих вже виконавців. Це Рівне, Київ, Тернопіль. От, і навіть сьогодні буде виступати разом з оркестром дитячий хор. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Завтра на міському стадіоні о 14-й годині відкриють інтерактивну виставку робіт від юних техніків Заліщицького центру науки і творчості. Завершиться «Інструмфест Заліщики» завтра виступом піаніста-віртуоза Євгена Хмари. У Зборові на Тернопільщині триває художньо-мистецький пленер «Зборівська битва». Сьогодні 15 учасників пленеру малюють архітектуру міста та його пам'ятки. Про це повідомила координатор проєкту Леся Голояд. За її словами, на пленер приїхали учасники з Харкова, Києва, Львова та Тернополя, 5 художників – місцеві. Завдання пленеру – обмін досвідом між художниками з різних міст і збільшення фонду мистецьких робіт, присвячених Зборову, каже Леся Голояд. Картини залишаться в музеї Зборова на постійно діючій виставці. Захід присвятили до 370-ї річниці Зборівської битви. Такий пленер відбувається вперше. Організатори – громадська організація «Зборів АП» та Зборівська міська рада. Зборівська битва тривала з 15 до 16 серпня 1649 року. Це переможна битва української армії, яку очолював Богдан Хмельницький, над коронним польським військом під командуванням короля Яна II Казимира під Зборовом. З рахунком 2-2 завершився футбольний матч між командами Тернопіль-АТО та Волинь-АТО. Це чемпіонат України серед учасників АТО дивізіону «Захід». Матч відбувся на стадіоні села Великі Гаї Тернопільського району. Ми знаходимося на футбольному полі у селі Великі Гаї. Щойно тут розпочався матч між збірними Тернопільської області і Волинської. Тернополяни грають у синьо-жовтій формі, волиняни – у червоній. Перший гол на 18-й хвилині першого тайму забив гравець тернопільської збірної Тарас Судомир. Він грає під номером 14. Волиняни вирівняли рахунок і тайм завершився з рахунком 1-1. На даний час рахунок 1-1. Надіємося все ж таки на позитивний результат в сьогоднішньому матчі. Помилка захисників, помилка. Хлопці допустили позиційну помилку. Правий оборонець, тобто проста позиційна помилка, завдяки якій Волині змогла зрівняти рахунок. Після короткої перерви розпочався другий тайм. Роман Маслянка, який грає під номером 13, забив гол. І на останній хвилині гравець команди Волинь-АТО Леонід Єфремов під номером 77 вирівняв рахунок. Вийшов на заміну, трошки з травмою, але знайшли сили, забив гол. Виручив команду, вийшло, але, можна сказати, від мене і другий гол залетів з моєї допомоги в наші ворота. Трошки привіз. Але нічого, спас. Як то кажуть, трошки перед командою вибачився цим забитим голом. Важка гра була, видалення трошки повпливало на команду. Трошки якось давно не збиралися. Такий турнір дуже, дуже хороший, дуже багато гравців збирається, колишніх побратимів. В різних командах грають бойові друзі, вони зустрічаються, спілкуються. Це дуже позитивний турнір. Гра завершилася з рахунком 2-2. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Для тернополян це 11-та гра в чемпіонаті Ліги учасників АТО дивізіону «Захід». Розпочався чемпіонат у травні, повідомив представник команди «Тернопіль-АТО» Анатолій Стельмащук. Зараз тернопільські гравці на другій сходинці турнірної таблиці, суперники з волинської команди – на третій. Фінал, у якому візьмуть участь тернополяни, відбудеться в жовтні у Києві. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.